Ну це точно не зійде. Ми дуже сильно, ми не можемо до кінця зрозуміти оцій, скажімо, такої категоричності в їхніх діях, тим більше, що я хочу ще раз підкреслити про одне з провідних підприємств міста. Це є податки, це є одне з бюджетоутворюючих підприємств, скажімо так. Ну, але напевно, що є якісь політичні моменти, є вибори майбутні, треба показати якось вирішення питання. Ну, в цілому проблема смороду вимагає вирішення. Є або простий метод, знайти ЦАПа від Бувайла і на нього, так мовити, повісити, або ЦАПа довго займатися. ЦАПа вже тоді не зник? Не зник. Ми впевнені, що не зник. І напевно, що нам треба буде зупинитись на тиждень, бо ми би так зробили, якби не наша відповідальність. Повірте нам, якби ми могли працювати на склад, ми би наробили продукції, зупинились тижні на два-три. І тоді би перевіряли, як і коли, де є запит. Ну ми просто не можемо зупинитись. Ну. А можливо, це ваші конкуренти так намагаються усунути вас з ринку руками міської ради? Ми не розглядали цей сценарій. Персонально, якщо хочете знати нашу думку, ми в це не віримо. Їм це не потрібно, вони працюють в правовому полі.